Привіт, друзі! Крінч новини, цікаві новини Запорібріка. Підписуйтесь на телеграми, ставте лайк. Розпропагандист Соловйов почав історити через рішення німецьких автогігантів припинити підтримку клієнтів. З РФ. Соловйов звично вибухнув криками та образами в ефірі свого відеоблогу. Передає ДС. Тепер ці погадки німецькі, ця нацистська Мерзота раптом заявляє: Ми російських клієнтів не обслуговуватимемо. Ми всіх відключатимемо. Не владу народ почав кричати. Пропагандист. Потім він підвищив тон ще більше. Мерседес, БМВ, Ауді, Фольксваген оголошують свої. Ворогами російський народ. Ці погодьки роками заробляли тут гроші. А тепер кажуть: усе ми всі взяли тут і відключили. Ми вас відключаємо від оновлень можливості зробити ключі. Нарікає Соловйов. Пропагандист також дав свою відповідь на питання для чого. Щоби ви росіяни гинули в автомобільних катастрофах. І ми говоримо: ну ми напевно знайдемо варіанти обходу, так заявляє телерадіоведучий. Ми це серйозно на державному рівні судити сволоту. Знову закричав пропагандист. Терміново підписуйтесь на телеграм, щоб першими отримати інформацію. Тим часом родоль. Фович продовжує хрестовий похід проти нацистських автокомпаній, які відключають від обслуговування РФ і на машинах, яких вважає за краще кататися сам Соловйов, пише Шелепін. Журналіст жартома запропонував дати пропагандисту орден. Бідолаха Соловйов уже десятиліттями гине, катаючись на люксових БМВ і мерсах. Орден мужності цьому герою пише Шепелін. Нагадаємо, Соловйов раніше влаштував істерику через курс рубля. У мене питання до всіх депутатів Держдуми. Скажіть, будь ласка, а ви не помічаєте, який зараз у нас курс рубля в країні? Скажіть, ви хоч один запит до центробанку відправили, щоб ці люди прийшли і пояснили, що в країні відбувається. Що таке сталося? Що такий курс висловився Соловйов. Він нагадав, що призведе до зростання інфляції та споживчих цін. у РФ пропагандист наголосив, що це все відбувається під час виборчої кампанії на виборах президента РФ. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канали, ставте лайк.